Ми підемо до кінця. Ми будемо боротися на морях, будемо битися в повітрі. Ми будемо захищати нашу землю, якою не була ціна. Ми будемо битися в лісах, в полях, на узбережжях, у містах і селах, на вулицях. Ми будемо битися на пагорбах. Я хочу від себе додати, ми будемо битися всюди, на териконах, на березі Кальміуса і Дніпра, і ми не здамо. We shall fight on the seas and oceans. We shall fight with growing confidence and growing strength in the air. We shall defend our island, whatever the cost may be. We shall fight on the beaches. We shall fight on the landing grounds. We shall fight in the fields. And in the streets. І на яку ми дуже розраховуємо. І я окремо тобі вдячний, Борисе, мій друже. Посилюйте санкції проти держави-терориста. Визнайте її нарешті державою-терориста. A month to a renewed invasion of that country. And by denying Ukraine's legitimacy as a state, and presenting its very existence as a mortal threat to Russia.